Жертвы браконьеров. Пограничники нашли мертвых дельфинов в море недалеко от Одессы. Водные млекопитающие запутались в рыбацких сетях. Трупы животных передали сотрудникам Дунайского биосферного заповедника для проведения экспертизы. Сумма ущерба государству составляет 700 тысяч гривен. Було виявлено та вилучено близько 2 кілометрів заборонених сіток. В ході їх подальшої вибірки з води було виявлено 7 заплутаних у тенетах мертвих дельфінів породи азовка та 2 живі червонокнижні рибини – осетер та севрюга. Осетрових одразу було випущено в море.